Колектори змушують позичальників збанкрутілого «Імексбанку» екс-нардепа Леоніда Климова погасити борги за вже закритими кредитними договорами. Жертвами афери можуть стати 23 тисячі осіб з усієї України, від яких вимагають повторно заплатити від 1000 до 120 тисяч гривень. Київська компанія «Довіра та гарантія» нібито уклала договір з фондом гарантування вкладів фізичних осіб і викупила портфель кредитних договорів банку на суму понад 300 мільйонів гривень. С юридической точки зрения данные смски пока что не несут никаких последствий. Ну, рассчитывать на то, что все ограничится только смсками, мы же сами понимаем, не стоит. Да? Это стандартные действия всех коллекторов. Они для начала начинают моральное давление. Единственным правильным действием в данной ситуации является отсылка всех, кто бы ни пришел, в суд. То есть если вам предъявляют претензии со стороны этой компании, то вы должны сразу уведомить, да, представителей данной компании, что все вопросы нужно решать через суд. Як розповів один з позичальників Ігор Бордіян, людей змушують платити по другому разу. Вони вже розрахувалися за своїми кредитами перед компанією Дасті. Цій липовій фірмі незаконно передали право вимагати виплати за кредитами наприкінці 2014 року, після проголошення «Імексбанку» банкрутом. Відповідні договори з Дасті були визнані недійсними у 2018-му. Таке рішення ухвалив Одеський господарський суд. А через півроку Південно-Західний господарський суд залишив апеляцію без задоволення. У разі звернення колекторів, юристи та представники позичальників закликають відстоювати власні права. Я думаю, що так. Угрози пойдуть сильніше, к этому нужно бути готовим. Ну і опять же просити їх, пожалуйста, ми не прячемося, ми здесь, ми готові общатися, тільки в судебному порядку. Подавайте в суд. Не мы эту проблему создали, создали ее вы, значит, вам это нужно. Нам, как заемщикам, нам эта проблема не нужна. Мы перед банком и перед компанией Дасти, которая была на тот момент, мы заплатили все. Есть чеки, есть копии оригиналов, документов, есть все. Пожалуйста, идите в суд.